саме через цей тиждень Сап'я. Забила голову свої ворота, але зараз все ж таки вдається самотужки зламати опір сьогоднішнього суперника Ангель Ді Марія. Відзначається таки забити м'яч. Korea. Griezmann, tek dokunuşlar. Ela hücum, ela gol Angel Correa. Mükemmel hücum. Angel Correa tamam. Cuando a pierna natural en lugar de pierna cambiada. Qué control. Bien la pinchado con el empeine Pulisic. El estadounidense encara por el... Они быстро стараются доставлять мяч. Удар по воротам. Ох ты, какой красавец. Великолепно. Великолепно. И счет сравнялся. Джайлинка с Камакка стреляет так, что тебя чем не вытащишь. Hey, you made this? Дважды удар наносил.
команда çekmeli, indi çeke bilərik. Depay, Depay, vurmaq lazımdır artıq. Memphis Depay. Depay! Ve gol! 88. dəqiqə. Memphis Depay. Barcelona hesabda irəli çıxarır. Bəlkə də bu... Один в один проти захисника. Оршич б'є, присядок кидається під нього і не дозволяє Оршичу пробити у площину воріт. Dołączył tam Kandrywa, wycofana piłka, Ilić! Świetnie to zrobił. Kure, Rozwicz, pytался w kasanie na Kure, вот dali udar, i вот on gol. I вот on gol. Hakan Çalhanoglu. Говорил я про хорошие передачи. Сколько минут назад он вышел? И уже...